Фото в мережі із величезною кількістю ось цих так званих зубів дракона на шляху до півострова. Щодо розміщення ось цих оборонних споруд, щодо як окупанти зазначають, що вони відбирають людей для того, щоб копати якісь траншеї, робити окопи довкола деяких міст. Скажіть, що вам відомо стосовно цього, і чи продовжується ось ці залучення людей до таких робіт в Криму? Ну, велика кількість так званих зубів дракона з'явилася зараз на території тимчасово окупованого Криму. Це нібито умовно демонстрація влади про те, що вони перейшли до військового стану, тобто переведення місцевих виробництв. І таким чином вони демонструють, що вони вживають якісь заходів. Вказані кількість фортифікаційних споруд і зубів дракона з'являються не тільки на адміністративній межі з тимчасово окупованим Кримом, а також вздовж всього узбережжя на Арабатській стрілці. Крім того, також фіксується і підготовка військових санаторіїв, яких зараз велика кількість з'явилась. Тобто військові санаторії, які були на південному узбережжі Криму, більшості свої передані для Міністерства оборони, а також до інших правоохоронних та спеціальних органів Російської Федерації. Зараз відмічається, що криші сказаних будівель зачищаються, і місцеві мешканці роблять висновок, що напевно будуть встановлювати засоби протиповітряної оборони, як вже фіксується безпосередньо в Російській Федерації в місті Москва. Пане Денисе, а ось ця рівень підвищеної терористичної небезпеки в очікуванні звільнення Криму, про те, що писала окупаційна влада, що можете розтлумачити, що означає ось цей термін терористична небезпека? І що вони, зокрема, кажуть тим мешканцям, які перебувають на території Криму на тлі боєприпасів, які нам постачають, які можуть вже діставати до Джанкою і загалом інших боєприпасів, які ми отримуємо? Ну, слід відзначити, що терористична небезпека була введена в листопаді місяці Російської Федерації з боку Російської Федерації вздовж всього кордону з Україною. Це і Крим, і Ростовська область, і Білгород. І це вказує на те, що Російська Федерація викликає занепокоєння дії України і також про можливість подальшого наступу і звільнення наших територій, а також звільнення наших територій, в тому числі і Криму. Що стосується терористичної безпеки, це на даний час жовтий рівень, один з найвищих. Він вказує про обмеження прав людини на території тимчасово окупованого Криму, що вже відбувається. Тобто, як я вже зазначав, це і про побудинкові обходи, і про перевірки при в'їзді в містах. Після його оголошення воно не було введено в повній мірі, але минулого тижня було оголошено, що обов'язкове встановлення блокпостів на в'їзді в міста і перевірки всіх автомобілів, які в'їжджають і виїжджають з вказаних населених пунктів. Крім того, також це обмеження щодо спілкування, тобто можливість спеціальних і правоохоронних органів Російської Федерації проводити моніторинг інформаційного простору, а також телекомунікаційних засобів, з якими спілкуються саме мешканці тимчасово окупованого Криму. Пане Денисе, як зараз із партизанським рухом, із українським рухом спротиву? Ми знаємо, що є така організація «Жовта стрічка», яка постійно нагадує окупантам, що Україна тут назавжди і скоро наші захисники вже зайдуть в Крим. Що взагалі який відсоток українців, які зараз залишаються в Криму, які підтримують Україну і які чекає на наших захисників? Ну, слід відзначити, такої у нас інформації немає щодо відсотків, але кількість громадян, числа мешканців України в Криму, вона зростає. Зокрема, про це відзначає і «Жовта стрічка». Спочатку вони біля місяця тому зазначили, що біля 1000 прихильників. Останнім часом вони зазначили, що вже мають 5000 прихильників на території тимчасово окупованого Криму. Крім того, є такі рухи, як теж кримська бойова чайка, які також вказують про те, що зростає кількість їхніх прихильників на території тимчасово окупованого Криму, які готові не лише прикріпляти стрічки, а також малюнки і інші, а також до більш активних дій. Крім того, командування Південь військове вказує про те, що вони отримують інформацію військового характеру з території тимчасово окупованого Криму. І вказана інформація останнім часом стає все більше. І вони прогнозують про те, що з наближенням Збройних сил України до адміністративної межі з Кримом такої інформації і активність саме про українську частину населення в Криму буде лише зростати.
Пане Денис, от ви згадали за такий рух АТЕШ, це військовий рух українців і кримських татар, правильно я розумію? Досить таки часто вони з'являються в Телеграмі повідомлення про те, що окупантам не слід розслаблятися і, наприклад, пишуть одне слово там або сальдо, або аксьонов, для того, щоб ці люди постійно перебували в напрузі і знали, що вони нікуди не сховаються. Пане Денисе, і ще віце-прем'єрка Ірина Верещук повідомила, що дуже скоро українські відомства почнуть готувати ось цей кадровий резерв для Криму. Яка процедура відбору, можливо, вам відомо? І що вам відомо загалом про ось ці відомства? Як відбуватиметься цей набір? І детальну інформацію хочемо почути. Ну, тут слід відзначити, що після другого урядового саміту Кримської платформи, який відбувся в серпні місяці, президентом України було дано доручення представництву про розробку концепції щодо реінтеграції тимчасово окупованого Криму. В цій програмі щодо реінтеграції і розробки концепції представництв також розробляються і питання щодо кадрового резерву, забезпечення відновлення публічної влади. Тому зараз вже представництвом напрацьовано певний концепт, який також інформація бралася і від центральних органів виконавчої влади, які також вже протягом осені і початку зими обдумувались варіанти можливої роботи і відновлення кадрового потенціалу на території тимчасово окупованого Криму. Слід відзначити, що тимчасово окупований Крим був у тривалій окупації, і там була повна інтеграція в російське законодавство, на відміну від Донецької та Луганської областей, де функціонували виконавчі органи влади, а також деякі правоохоронні і спеціальні органи. Тимчасово окупованого Криму на даний час є лише прокуратура Автономної Республіки Крим, представництво президента Автономної Республіки Крим, Служба безпеки України, а також прокуратура Автономної Республіки Крим, які діють у більш обмеженому розмірі, який передбачається і був на території тимчасово окупованого Криму. Тому необхідно їх, ми зараз проробляємо кількість, яка необхідна з вказаних органів. Крім того, ми розуміємо, що після звільнення Криму буде функціонувати перехідний період і військові адміністрації, це також потрібна велика кількість осіб. Крім того, відновлення цієї медичної сфери і вчителів, оскільки за 9 років мілітаризація і сфера освіти була переведена на російське законодавство, і дітей готували саме до війни, до військової справи, а не для розбудови держави. Тому також в цій сфері вивчається питання про кількість можливо. Ми розуміємо, що Україні потрібно буде дуже багато кількість людей. Зараз вже представництво ініціює разом з вищими навчальними закладами різні освітні програми, які направлені саме на підготовку спеціалістів в вказаній сфері. Тобто будь-який бажаючий, який має певний рівень освіти, може мати можливість взяти участь в кадровому резерві. Крім того, буде приділятися увага мешканцям Криму, які виїхали з території тимчасово окупованого Криму після 2014 року. І зараз вже є підвищений інтерес з їхнього боку, і вони проявляють інтерес і бажання приймати участь у кадрах відбудови після деокупації тимчасово окупованого Криму. Пане Денисе, от про освітні процеси було повідомлення, з'являлося, що у Мелітополі, в Запорізькій області окупанти зупиняють дітей і перевіряють, чи вони навчаються в онлайн-українських школах і загалом за якою школою вони підкріплені. Чи є такі репресивні заходи на тимчасово окупованому півострові Крим, чи окупанти вдаються до таких дій, що вони зупиняють дітей або роблять такі перевірки для того, щоб зрозуміти, чи дитина взагалі навчається в українській школі, чи вона навчається в російській? Ну, тут слід відзначити таку тенденцію, що окупанти активно проводять перевірку освітніх закладів в Криму, а також гуртожитків, оскільки вони вважають, що рух, який опозиційний, я теж і інший, пов'язаний саме з молоддю, яка перебуває в Криму. Тому вони намагаються її контролювати, зокрема, встановлюються біля навчальних закладів і відеоспостереження, а також пости правоохоронців, які перебувають там в цивільному. Вони намагаються виявляти людей, які можуть прикріпити ці стрічки. Крім того, розсилається по освітнім закладам вказівки про проведення перевірок в гуртожитках всіх, оскільки вони на виявлення саме української літератури, а також інших ознак щодо підтримки України в тимчасово саме молодими людьми. Тому так, є такі перевірки. Крім того, батьки повідомляють про те, що відбуваються і перевірки в навчальних закладах, саме в школах, де вчителі вимагають доповідати про будь-які відхилення, а також підтримання проукраїнського руху у дітей саме для привернення уваги до батьків і проведення з ними відповідних бесід.
Пане Денисе, дякую вам, що ви долучились до прямого ефіру Апостроф ТВ. Дякуємо за інформацію із тимчасово окупованого півострова Крим. Крим – це Україна. Денис Чистяков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, був з нами на прямому зв'язку.